Відділення медичної реабілітації у Коломийській центральній районній лікарні працює вже 8 місяців. За цей час тут надали допомогу більш як 200 пацієнтів. Це і фізична, і психологічна допомога. Дуже добре займаються, дуже класно. Мені після цього мені потрібна реабілітація після реабілітації. Бо дійсно відчувається професіоналізм та, ну, можна сказати, якість і професіоналізм. Я вже був у лютому тут, дуже хороше відношення, і мені дуже помогло це. Я взагалі не рухався трохи, так тепер ходжу і рухаюся, хочу ще раз відчити тут реабілітацію, дуже мені це допомогло. На інсульт був, з інсульту в мене взагалі не ходив, а потім я був орденцем на реабілітації, потім тут був у лютому, тепер ще раз тут хочу лічити на реабілітацію. Дуже мені це допомагає, я довольний, гарне відношення, і є де займатися тут. Дуже гарно, я довольний дуже, і ще хочу. Тут побути, бо мені треба ще трохи краще в руки працювали. Ну, з пацієнтами реабілітаційного відділення працюють психологи. Психологиня Надія Гуменюк розповідає, не усі хворі звертаються за такою допомогою. Хтось не готовий відкритися чужій людині, хтось остерігається, що про його страхи чи біль дізнаються інші. Зазвичай це тривога в процесі лікування. Пацієнти переживають, коли сам процес лікування чи реабілітації іде якось не так, як у їхньому уявленні, чи, можливо, не з тою швидкістю, не з тими результатами. І важливою роботою є те, щоб пояснити кожен етап того, що відбувається з людиною. Хтось звертається сам і просить про, ну, скажімо так, максимальне консультування, наскільки то можливо в умовах стаціонару. Хтось боїться, відмовляється, комусь потрібно підійти, запропонувати. Ну, наша справа насправді проінформувати кожного, що така можливість є. Слава Богу, зараз ну, не лише в цьому медичному закладі, а тенденція йде до того, щоб надати максимально можливу допомогу. Відкриття такого відділення було вкрай необхідне, каже завідувачка відділення медичної реабілітації Роксолана Пасічник. Каже, пацієнтів не бракує, тут навіть відновлюють здоров'я і діти. Звісно, є військові, хворі після інсультів, черепно-мозкових травм, заміни суглобів. Основними нашими пацієнтами є, звичайно, що військові на реабілітаційні. Крім того, у нас реабілітуються пацієнти неврологічного нахилу після інсультів та травматологічного після заміни суглобів, переломів, ортопедо-травматологічні. Також є діти з патологіями неврологічного та травматологічного характеру. У нас 30 ліжок. З цих 30 ліжок 5 ліжок дитячих. Більшість, звичайно, що хлопці, яких ми стараємося поскоріше реабілітувати. Ну, є і неврологічні пацієнти. У нас є реабілітаційна команда. Починається з огляду реабілітаційної команди. В команду входить лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог та логопед, якщо це потребує. Оглядаємо спільно, призначаємо, в яких напрямках ми будемо працювати. Якщо потрібно додаткові консультації інших спеціалістів, травматологів, неврологів, лор, ну, різні патології. Зали ерготерапії та фізичної терапії. Також є кабінети психолога, логопеда. Забезпечення реабілітації ми, в принципі, маємо. Тому що ми попали і в програму, і лікарня нам щось придбала. Гірше, звичайно, що з персоналом. Нам необхідно, бракує спеціалістів. Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.